хоче бути здоровим. Сьогодні ми продовжимо комплекс вправ для того, щоб мати тонус усього організму. І допоможе нам у цьому тренерка Дар'я Сеник. Вона нам сьогодні розкаже, як же краще підходити до виконання усіх фізичних вправ і до того, щоб увесь ваш організм завжди був здоровішим. Привіт, Даша, ну що, починаємо? Зараз ми почнемо з розминки, потім буде розтягування м'язів, щоб не було травматизму у нас. Тож починаємо. Зараз ми починаємо кардіорозминку, тому ми сідаємо на цей кардіотренажер. Угу. Це Airbike, дуже гарно для всього тіла. Взагалі, за 3 хвилини вже це відчуєте. Зараз ми зробили кардіорозминку, тож нам потрібно розтягувати свої м'язи. Тому дивимось на мене, поклали руцю зверху та зробили наклон. Ну і розминаємо м'язи шиї. Добре, друга сторона. Руки за голову, нахил вперед. Так, добре. Руку в бік. Взялась за локтьовий, ні, не за трицепс, а за локоть. Добре. Рука рівна. Потрібно залишити плече знизу. Добре. Інша сторона. Рука рівна. Угу. Добре. Повторюємо за мною. Не так дуже жваво. Добре. І вперед. Ноги разом та робимо звичайний нахил. Добре, підйом. Робимо ноги навхрест та донизу. Добре, інша нога. Трохи розім'ялася, беремо зараз трикси. Так, добре. Зараз я покажу, що ми будемо робити. Ми становимось на п'ятки. Трохи носки потрібно в інші, в різні сторони. Так. Та робимо присідання. Вниз, ні. Дивіться, у вас дуже ровна спинка. Нахил вперед. І підйом. Вниз. Та підйом. Вниз. Та підйом. Добре. Працюємо. О, краще. Зараз ми будемо присідати у хронометражу. Добре, приготувалася, стала на п'яту, носки трохи в сторону. Добре, і оп, почали. Тазом назад. Пробуємо більше. Трохи повільніше, будь ласка. Не потрібно дуже швидко це робити. Добре. І оп. Зараз ми робимо випад. Дивіться. Ми становимося. Це дуже загальна розминка, тому швидко її робимо. Ми становимося на одну ногу. Добре. Потрібно відвести ногу назад. А-а! Хто пішов у носок? На п'ятах. І вверх. На п'яточках стойнуємося. Добре. І вверх почали. І оп. А я дивлюся на техніку. Угу. Назад. Оп, ти зараз робимо невеличке розтягнення. Стали рівненько та зробили нахил вперед. Руки потрібно. Так, рівненько. Стоїмо. Це дуже приємна вправа. Усі ми полюбляємо підтягування. Ні. А ви просто не вмієте. Ніхто не повинен руками, бо жінки усі хочуть підтягуватися руками. Ні, це не потрібно. Я зараз вас навчу та покажу. Ми беремося. Паралельним хватом становимося на цю резинку. Так буде страшно. Дивимося вверх та робимо підтягування. Не потрібно ось сюди плечі. Тому ми дивимося назад та робимо підтягування. Вперед. Сміливіше. Сміливіше. Все добре. Не потрібно поспішати. Якщо ви щось ніколи не робили, не потрібно поспішати. Добре. Так, сміливіше. Не потрібно зараз. Дивимося вверх. Ось добре. Подивіться, яка ж гарна спинка. Все добре. Вдих, на зусилля. 4. Ні. Ні. На зусилля. Видох. Добре. Дивимося в потолок.
на стелю. Добре, два рази. Я перевіряю, працює чи у вас спинка. Не потрібно боятися, не потрібно, ще разочок. Добре, злізаємо. О, в мене є щось дуже цікаве для вас. Це така гирка. Гирка 8 кілограм. Тому ми з ровною спинкою робимо нахил вперед, беремо гірку та підтягуємо її до себе. Десь 15 разів. Коліна зігнуті, спинка ровненька, нахил вперед, спинка прогнута, дивимося прямо. Рука. Хто ж так робить? Дивимось на мене, тому що гірка буде спереду, тому її треба там. Так, але не потрібно схипати руки десь тут. Локті потрібно тягнути. Так. Не потрібно нам нахил робити. Працюємо, працюємо. Ану, де в нас лопатка? Дивіться, що ви робите. Плечі де в нас? Плечі потрібно назад зводити. Зводити? Так. Три. Добре, не потрібно думати. Не потрібно. Спина. Так, добре. Зараз. У нас є інший. Я не хочу давати поки вам 8 кілограмів. Ми зробимо імітацію махів гирею. Тому ми беремо м'ячик 4 кілограми. Невеликий вес. Тому невелика вага. Вниз та вверх. Дивимося. Прямо вниз та вверх. Вниз та вверх. Добре? Добре. Початкова фаза в нас. Давайте вверх. Та вниз під себе. А ноги хто забув згинати? Так, вверх. Видох. Вдох. Дивимося прямо. Видох. Вдох. Видох. Добре. Ось я бачу, хтось гімнастикою займався. Дуже гарно. Але не тиряємо ми поперек. Добре, віддайте мені нового ловка. Ну що, пішли. Зараз класний тренажер, гіперекстензія. Вона дуже базова вправа, тому що це зміцнюється ваш поперек та інші приємні м'язи, такі як ягодичні. Нозями ми тримаємося, зробили ось таку ось. І вниз та вверх. Завжди дивимось в одну точку. Добре? Зараз буде цікаво. Залазимо. Не потрібно хвилюватися. Так, прочинаємо 10 разочків. Поїхали. Поїхали, все добре. Нижче, все добре. Ми нікуди не впадемо. Наверх. Та вниз. О, зараз як у нас поперек. Так, все добре. Зараз ми будемо робити вправу на прес. Тому ми сідаємо на килимок. Робимо ноги у позу бабочки. Добре, і починаємо. Зараз ми лягаємо, трохи адаптувалися та сіли. Добре, зараз ми зробимо таких 15 разів. Робимо мах вперед. Так, добре, 15 разів. Якщо паморочиться в голові, відразу кажемо, голову потрібно назад залишити. Досить. Щойно ми зробили кращий з комплексів на закріплення м'язів всього тіла взагалі, а акцент був зроблений на спинку. Тому для новачків це дуже важливо – закріплювати спину. Ну що, завершився комплекс вправ. Справді було дуже важко спочатку. Я думала, що не витримаю, але якби не Даша, то нічого, мабуть, не вийшло. Дуже дякую тобі, дякую, що все вдалося. І вдалося зробити навіть те, чого я не сподівалася зробити. Думала, що не вийде і взагалі дуже боялася. Насправді, якщо біля вас гарний тренер, який підтримує, то все можна зробити. Тому сподіваюся, що кожен з вас знайде те, що йому потрібно буде. І ваші вправи будуть гарними кожного дня, а настрій буде покращуватися з кожним разом. До зустрічі!